Так, дуже вам дякую за те, що погодились на таку відверту розмову. Ми ж нагадаємо, що це був спеціальний проект «Ціна миру». Олександр Хух став нашим гостем. Сьогодні, власне, перший день, як він вже не обіймає своєї посади першого заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. З вами були із 20 до 22 в цьому проєкті В'ячеслав Піховчик і я, Діана Панченко. Залишайтеся з нами. До побачення. Коли один із учасників ОБСЄ, а він був заступником голови, коли він сказав, що він не бачив російських солдат на Донбасі, це дуже вразило, тому що втрачається всяка надія, що нам хтось може зі сторони допомогти.